Від одного вигляду сіл, що донедавна були на лінії вогню, холоне кров. Деякі настільки зруйновані, що, здається, жити далі в них просто неможливо. Але місцеві жителі не зневірюються і беруться за відбудову. Наші кореспонденти побували в селі Лимани на Миколаївщині. Протягом більш ніж півроку село щодня розстрілювали російські війська, але Лимани витримали. Оце у нас була построєна віранда. Оце нам був сюди прильот. Оце іменно сюди віранду. Газу не було, у нас повністю розірвало труби. Ні світу, ні води, ну взагалі нічого. Два прямі влучання ворожих снарядів залишили родину пані Наталі без житла. Жінка згадує, поплакали закупленим минулої зими домом і вирішили відбудовуватися. Нам тільки вікна і двері обійшли 65 тисяч. Ми за, ну, позичали в людей, щоб тільки поставити вікна, тому що ми приїхали у вересні місці, ми жили без вікон, без дверей. Просто, ну, одіялом завішували ці двері. Ну, так, ну, дитина геть в другому районі знаходилася, ми її бросили, тому що не було куди її забирати. Чоловік пані Наталі взявся за роботу. Знайомі та односельці не залишили в біді. Хтось дав гроші, хтось привіз свій шифер та меблі. Так потроху звели нову веранду та кухню. Тепер мріють і про будинок. І таких історій чимало. Але в основному руйнування такі. Це до 50% пошкоджено дахів, повибивані майже 70% вікон у людей, зруйновані фасади. От, це таких будинків у нас більше 50% на території. А є 26 будинків, які повністю зруйновані. Самотужки люди з наслідками освобождения ніяк не впораються. Зараз селу активно допомагають міжнародні благодійні фонди та волонтери, а також влада. Сьогодні ми на сім'ї видаємо по 10 брусків і по 2 брезента. А вчора видали по 15 штук досок, видали пінку, видали пилочки, молотки видали і видали ковдри. Більшість селян залишилися без роботи. Виживають в основному завдяки гуманітарці. Наталя, я не жалуюсь на що. Нам давали і продуктів дуже багато всяких, і хліб, і масло, і цукор, і мука, і крупи всі можливі. Нам нема на що скаржитися. Як би важко не було, городи для місцевих святе. Люди вже планують, що і де будуть садити. Проте до польових робіт ще треба позбутися від подарунків росіян. Родина Кудіних нам показала, що їм дісталося. Розмінірована, що вона не страшно, що тільки треба витягти. Їх машинка маленька, вони не змогли, треба трактором її. Та вже город поораний, це вже по осені ми її хлопців попросимо, і вони її витягнуть. Перекрили, да. Торік власних овочів не вдалося поїсти. Цьогоріч сподіваються це надолужити. Посадили вже ми горох, посадили ми чесничок, цибульку ще рано, ну, морковочку посіяли. Ну що ж, як то кажуть, живе, проживе й думає. Худоби в селі майже не залишилося. Тримати господарство зараз ризиковано і дорого. Нема чим кормити. Зерно дуже, ну, дороге, на змазіні 7,50, ну, кіло пшениці. А це, щоб викормити, ну, то на добре треба, щоб зерно було. Зараз теж оце будемо купляти крупу кукурудзяну спочатку, а потім пшеницю будемо. Після звільнення сусідніх сіл на Херсонщині в Лиманах стало тихіше. Люди активно повертаються і звикають до нового життя. В амбулаторії, яку вже встигли відремонтувати після обстрілів, кажуть, побільшало пацієнтів. Дітей вже около 300. Взрослих до 1000. І по заболіванням обращаються, і по профілактиці ковіда, і профілактика у дітей, всі прививки, щеплення робимо дітям і взрослим. Хоч діти в громаді є, але відкривати садки і школи поки небезпечно. Ми знаходимося в зоні можливих бойових дій. І потреба в тому, щоб діти верталися в школи, немає. А зараз всі діти вчаться онлайн. Ми маємо надію, що на 1 вересня наші діти підуть в школу. Додалося роботи і у водіїв автобусів. Вони возили мешканців Галицинівської громади навіть навесні та влітку під обстрілами. А тепер рейсів побільшало. Люди увеличуються. Маршрут нормальний. Така дорога, звісно, страшна у нас. Ну, так все нормально. Обстріли вже трошки менше. Ну, бахкаючи. Заміна пошкодженого електрообладнання та відбудова житла в Лиманах зараз найнагальніші питання. Та місцеві готові чекати. Проблеми зі світлом їх не лякають, а наснаги надає віра в ЗСУ. Так, все нормально, тримаємося, виживемо, вижили і обов'язково дочекаємось перемоги. З вірою в перемогу з Миколаївщини, Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиці
Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».